Художники відпочивають, працюючи, створюючи нову роботу. Літо для художників буде плідним, адже вони готуються до міжнародних виставок. Саме про літо, про плідну роботу будемо говорити з гостею, яка прийшла до нашої студії, Галина Шевцова, арт-кураторка, директорка художньої школи. Пані Галино, завжди вас раді бачити. І добре, що ми сьогодні говоримо про такі проекти, які очікують художників і цього року, і взагалі про карантин поговоримо, про те, як же художники вийшли з цієї ситуації, саме про вас, про вашу роботу карантинну. Тому справді у художників не було часу відпочивати, вони так увесь час в роботі працювали, так? На сьогодні який є запал, що художники пропонують і як вони бачать взагалі цю ситуацію, адже саме вони відображають усі події, які відбуваються у суспільстві, вони перші починають відпрацьовувати те, що наболіло. Художники розділились на дві категорії, і більшість із них, звісно, як можна здогадатися, думає, що потрібно і далі сидіти вдома чи у майстерні, нікуди не виходити, щоб не зустрітися з ковід. І таким чином вони не дуже відрізняються, їх ритм життя таким чином від того, який був до того. Багато ж художників усамітнені, працюють сам на сам, і тому їм особливо і не потрібно виходити на люди, зустрічатися з прихильниками, можливо. І вони так і остаються в себе вдома, але таких художників стає все більше. І тому задача арт-кураторів дуже велика, я зараз вважаю. Потрібно надихати художників, надихати їх сім'ю, друзів і щось організовувати. Витягати із такої усамітненості. Взагалі художники, так само як і поети, і митці різних рівнів, вони насправді багато працюють із собою, їм є що передати, у них великий багаж. Є що розповісти завжди. Завжди. І насправді для них, можливо, не так то вже і треба кудись виходити. То вони і так все це зроблять. Але добре, якщо є арт-куратори, які можуть об'єднати усіх художників міста, вивести їх на інший рівень, і там створяться вже нові роботи. А вони будуть за класифікацією трошки іншими. А задача арт-куратора це продукувати ж якісь ідеї, які могли би співпасти з баченням художників, щоб вони все ж таки вийшли і показалися людям. Але кому це більше за все потрібно? Я вважаю, що це потрібно, вихід художників, саме нам, глядачам, щоб надихатися на щось і потребувати більшого в цей час складний. А художники, можливо, вони би могли і далі працювати сам на сам. Так, звичайно. А Галі, я знаю, що у вас просто безліч ідей, вони постійно зароджуються, і ви якраз над тим працюєте, аби збирати усіх і відтворювати щось особливе. І справді відтворення відбувається завжди. Теми цього літа, от якими вони будуть такими найзапитанішими, що хочеться цього літа? Я хотіла би зараз розказати про виставку, презентувати її зараз із вами, Юля. Виставка, яку ми збираємо аж у такий бієнальний період. Бієнальний період Всесвіту – це жовтень. Завжди у жовтні – це Майамі, Париж, Нью-Йорк, Лос-Анджелес. Вони запрошують покупців для ознайомлення з новими, придбати нові роботи в колекції своїх колекціонерів, яких вони представляють. Бо колекціонери всього світу посилають таких спецагентів на ці бієналі. І відвідувачі, вони вишукують щось найцікавіше, що перевертає уявлення у мистецтві цього року. І цього року у Дніпрі буде така виставка. Тематика планується карантинні інспірації. Це те, на що нас надихнув карантин. І як відрефлексували художники ці карантинні проблеми, які так вони були, але в що вони перетворили? Нас не цікавить хвороби чи щось таке. Зовсім ні, якщо хтось може подумати, ми одразу об'являємо, що ні. А ось тут плід вашого карантинних, це тут ми бачимо Ейфелеву вежу на задньому плані, а на передньому
На передньому це, да, мабуть, я, тому що тут така, схожа, до речі, схожа. Така руда дівчина, але вона дуже замислена і переживає, в неї такі руки, що вона думає, що ж робити і в що це перетвориться. Це робота, яку я випрацьовувала під час карантину. Теж вона у мене просто були неймовірна. Такі я не знаю, думки складні. Як це можна було зобразити, але тут ми бачимо, що це ж взуття, так? Так, це взуття, да, що в неї повітру. Тут підбори вони, є, хоч і дома, да, ми сидимо. На один бік і на другий, і вона не знає, куди це все буде і як це все буде. І тут в неї рука, ось тут на передньому плані обличчя закрите, волосся, але в той же час вона яскрава, тобто вона готова до різних життєвих таких нападків, до всього. Бо планувалася дуже велика імпреза. Якраз бієналі паризьке, і всі працювали, я працювала на цій бієналі, були відібрані роботи дніпровських художників, в тому числі і мої роботи. Я хотіла в підтримку цього стилю, який був відібраний, і ще виготовити спеціальну роботу на цій бієналі. Але так як загущувалися тіні над Європою, карантинні тіні, то я вже відчувала, що це бієналі, можливо, і не відбудеться, да, і по всьому світу бієналі позакривалися, і весь час зараз переносяться на наступний рік, а художники готуються. І які вони ці карантинні інспірації? Для мене це ось майбутня поїздка, яка можливо, якщо вона тут на другому такому плані, як тло, можливо, вона ще відбудеться, але я думаю, коли це буде, ніхто не знає відповіді. Дуже класні кольорові рішення, такі от синій і трошки фіолетово з чорним, сірим і червоно з оранжевим так переплітаються. Тут гарно. Тут є сум, да, такий сіро-блакитний сум, я передала навкруг мене, але яскравість волосся цього рудавого, воно говорить про те, що є багато ідей, вони будуть втілюватися, і ось ви помітили такий натяк на туфлі на підборах, це те, що ми ж думаємо, що ми сидимо вдома під час карантину в якихось тапках таких, да, домашніх, то можна надіти підбори навіть вдома і зробити собі це свято, налити в бокал там, я тархун кажу, вона, і намалювати так, щось. Вона дуже нарядна, ця дівчина. Але це яскрава, вдома відбувається у нас, вдома, у художників. Так. Ну, такий карантин був у вашому уявленні. А інші художники покажуть ще свої роботи. Вони ж до Дописують, я так думаю. Дописують, вони дуже різні, і вже багато хто таємничо узнав від нас про цю виставку, вже почали працювати. Зовсім різні напрямки. Хтось малював вдома, можливо, свою музу, можливо, хтось виходив на пленер, але не так вже часто. І це буде дуже цікава навіть така загадка для кураторів, що намалюють художники, і чим вони будуть надихати глядача, чим карантинним. А взагалі художники, от як для арт-кураторів, їх треба весь час підштовхувати? От як вам здається? Звісно, художників треба весь час підштовхувати, бо вони можуть так засмурніти і піти кудись в таку далі, навіть пройти повз своєї майстерні і забути свою адресу і входити в такий суцільний сум якийсь, що потрібно чимось надихати, але потрібно знати кожного художника і ніколи не забувати, що кому цікаво. Я просто не знаю, як вам це вдається. А ви принесли з собою ще деякі роботи, ми можемо показати. Я принесла блокнотик такий для замальовок, і що може кожен купити собі в магазинчику блокнотик, і навіть не обов'язково художник, я на це натякаю. І робити замальовки прямо на ходу, от як ви йдете, якщо не можна зайти в магазини, да, якщо в нас там ізоляція, то просто намалювати сусідній двір. Якщо можна зайти в кав'ярню, тільки відкриваються кав'ярні під час ізоляції, я бачу, зразу тут забігаю. Видно, що кава, і тут усе таке гарне. Яка кав'ярня відкрилася перша після ізоляції. Потім інша кав'ярня. І навіть якщо я ходила 20 разів в одну і ту ж кав'ярню, я намалювала 20 різних ракурсів, прошу приєднуватися, бо малювати кав'ярні поряд. Коли ж каву пити, якщо сидіти малювати? Ну, майже ніколи, тому я беру Анну Павлову з собою, або замовляю її другий раз. Я так і бачу. Десерт і кава вдома. Вони, так, залишаються. Малюю, бо там атмосфера. Атмосфера, я навіть запрошую щосуботи приєднуватися, збираємося у найкрасивіших кав'ярнях міста, у центрі міста. Малюєте отак просто, збираєтесь і малюєте просто так? Я навіть приношу всім акварель, папір, у кого немає, у мене всього, як завжди, бачите, в Дніпрі, як художники можуть відпочивати. Ну, звичайно, що, мабуть, каву не встигають випити, вона починає
починає холонути. Це треба попередити. Каву ніхто не встигне випити. Але потім можна пройтися. Ось у нас є навіть у місті, і навіть під містом. Це якраз, Юля, ви дійшли до палацу Бергманів, який у Солоному знаходиться. Можна туди доїхати. Це така перлина нашої області, але не кожен ще там побував і не кожен зробив замальовки. Класно, класно. Просто такий він вже в настрої, цей палац. Видно, з усіх боків ви його побачили і намалювали і те, що поблизу. Ми от зараз знаходимося на вулиці Комсомольській. Це теж, я вважаю, така не зовсім відкрита вулиця для художників. Я не маю на увазі, що вона закрита чи перекрита якось. Не кожен звертає увагу. Всі ходять по Центральному проспекту та й вже заморюються з малюванням. А можна піти по Комсомольській, стати і за цілий день промалювати декілька будиночків і потім зробити таку, може, такий навіть блокнотик. Вулиця Комсомольська. Справді дуже цікаво. Староказацька. Так, Староказацька, от зараз вона вже називається. Так, і багато людей відкривають для себе нові ракурси, і особливо ті, хто люблять міський пейзаж, то для них взагалі це дуже цікаво. Є люди, які бояться писати місто. От їм здається, що воно холодне, воно непривітне, і їм не хочеться там залишатися довго. Тому є рецепт. Є рецепт зібратися разом. Це дуже просто для тих, хто звертає увагу на те, що хтось прийшов повз і сказав, що от не схоже на мій портрет мого будинку, я вам не так махав там з вікна. І деякі люди навіть проганяють. І був такий випадок у нас, що вийшов хазяїн з батогом з великим і проганяв. Це було дуже давно, але мені запам'ятався цей випадок. Це Найсполковівський, якщо хтось там живе, будьте обережними. Не ходіть всередину дворів, бо там бувають різні хазяї. І виливають відра з водою холодно, але це нашим художникам. Не люблять, бо думають, що ми художники, що це архітектори, і проводять такі паралелі. Якщо художник прийшов робити замальовку, то, можливо, він архітектор і планує тут новітню забудову. Ось як. Ну так, а там справді є такі вулички трошки забуті, але вони колоритні, вони зі старого Дніпра ще. Художників так туди притягуються, дворики. Їм дуже подобається. Ну, звичайно, там же є якась така, знаєте, душа старого міста. Звичайно, хочеться це все бачити, хочеться відпрацювати, хочеться показати людям. Не знаю, що робити. Треба об'яву робити. Пустіть нас на вулиці і виконкомівську, будь ласка. Ось я бачу, тут яскраві вже забудівлі, це, мабуть, вже інша частинка. Це вже наше місто, це вже теж тут такі паралельні вулиці, Староказацька, яка йде далі, є дворики, в яких ми ніколи не буваємо, якщо ми не художники. Галь, а як вам вдається отак поєднувати стільки роботи і арт-кураторську, і художню школу, щоб діти, справді, дуже багато ваших вихованців зараз мають успіхи і беруть участь у різних конкурсах і перемагають. Ну і взагалі ми знаємо, що стільки всього проводиться. Як ви ще встигаєте малювати? От я ще хотіла запитати. Тому що ми запрошуємо, почалося все з того, що запрошували якраз дітей, учнів нашої художньої школи, виходити на пленер. До них приєдналися з самого-самого початку, 17 чи 20 років тому, їх батьки. Вони робили вигляд, що вони підтримують мольберт, чи малюнки, чи розмішують фарби. І потім почали приєднуватися всі художники. Вони кажуть, чомусь не можуть саме ходити, як ви кажете, по місту. Якось їм ніякого, і бояться ж хазяїв цих будівель. І вони питали, чи можна до вас приєднатися. Таким чином ми почали приєднуватися, потім ми іноді заходили в кав'ярні, щоб зробити перерву. Але кав'ярні так переповнювалися художниками, що ми навіть більше цього не робимо, тільки ходимо пленерними такими особливими містами. У мене є карта пам'ятників архітектури, пам'яток архітектури. Замальовуєте, вибираємо найкращі такі будівлі, і, можливо, вже в деяких роботах ми бачимо, по роботах бачимо, що цих будівель вже й нема. Немає, але вони є в наших малюнках. А ви ще їх замалювали. Далі ще ось дивимося. Це, мабуть, теж так дуже схоже на старі. Хоча це теж вулиця Шміта, але деякі люди, вони вже зайнялися реконструкцією своїх будівель, щоб їх не повалили, щоб їх не перевтілили в якісь новобудови. І це дуже приємно. Йдеш, а вже будинки змінилися, вже не пофарбовані. Вже так, інший трошки вигляд. Яскраві кольори. Дуже гарні роботи у вас представлені. Ось так вони цікаво. З такими, я бачу, на передньому плані, наприклад, з'являються такі родзиночки. Просто така поламана якась дитяча
дуже, дуже гарні. Треба побачити, треба все знайти, зрозуміти. І не дарма художникам дається ось саме те бачення, якого немає у інших. Художник може щось таке знайти, на яке ми увесь час дивимось і не знаємо, що так можна його зобразити. Ну, я бачу у вас, наприклад, дуже яскраві ці всі малюнки. І навряд чи отак ми, коли вийдемо, очима побачимо ті кольори. Не буде, будуть інші, але ж це вони так відображаються. Все залежить від фарб, які ти взяв з собою на плене. Якщо ти взяв надто яскраві фарби, то це навіть під час дощу можна намалювати щось зовсім інше, і хтось і не знає свої будівлі. А знаєте, багато художників от розповідали мені вже, що якщо йде дощ, і вони його хочуть зобразити, то стають прямо під дощем, мокнуть, і лише тоді страждають, і лише тоді з'являються справжні роботи. Як у вас? Як ви це переживаєте? Ви знаєте, мені теж один художник розповів, не художник, вірніше, розповів про цю історію, що він дуже замислився в Ермітажі перед роботою з дощем. Він думав, навіщо це малювати? І що художник хоче сказати, якщо там одні краплини в роботі, на полотні? Але, каже, зі мною трапився одне такий випадок, переключив його. Цей випадок дуже простий. Він каже, я втратив свою кохану, ну, кохання саме втратив, і йшов, якраз відчуваючи це почуття втрати, йшов і почався дощ. І каже, що тоді ми бачимо, крім наших сліз, іще йдуть ці краплі дощу зверху прямо по очах. І він побачив ту картину, яку він бачив в Ермітажі, і він відчув саме те, що він відчув тоді, і воно співпало. Але мало хто відчуває те ж саме. Треба пережити, так. Ось так і кажуть, що справжні шедеври народжуються лише тоді, коли у нас є глибокі переживання, лише тоді. Галочка, ми наостанок покажемо, що можна дуже швидко зробити, так? Я покажу пару колажів, Юля буде тримати. Це колажі, якраз я відібрала своїх колажів на тему карантину. Це коли ми проводимо багато часу в своїх постілях. Ну, тут дуже шикарний набір такий постільний. Це під час карантину, ми ж багато в кроватях. Це наші секрети карантинні, можливо. І не тільки наших шаф, а нашої душі, як ми розкриваємося, коли ми сам на сам під час карантину. А це про те, що час спливає. І час, незважаючи на те, що ми на карантині лежимо в постілі, чи думаємо, задумаємося, але час тікає. І такі колажі – це моя авторська техніка, яка співвідносить і поєднує графічну техніку і сам колаж поліграфічний. Тому сьогодні я хотіла швиденько, можливо, швиденько, з Юлею. Так, швиденько, вже 2 секунди у нас дві секунди, є я не знаю, до завершення. Тему. Я вже стинемо. Підготувала, як ви бачите, таку заготовочку. Вона буде в горизонтальному форматі, вертикальному. Так? І продумала, що можна було б разом з Юлею зробити. Ми будемо клеїти навіть швидко разом. І тут я хочу показати, корону я теж взяла. Але це випадково. Я не думала, що це буде зв'язано із ковідом, але тут все якось вийшло, що зв'язано. А як ми клеїмо? Отак просто? Отак, да, просто приклеїмо. Ну, треба найгарніше. Треба. Так? Треба, щоб все там було щоб рівненьке. Все, ну, хоча б там якось, ми ж хочемо надихнути. Надихнути всіх. Можливо, ми не можемо запросити зараз всіх швиденько порізати журнал Vogue, як ми це зробили вдома, бо у мене дуже велика колекція. А куди ж її переклеїмо? Ось я тут намітилася, бачите, така пряма лінія. Ось орієнтир спеціально для вас. Для обличчя. Да, для обличчя там, так. Щоб воно помістилося, розраховуйте на свій формат. Тут одразу я тут намітила. Ну, як же, корону треба, як без корони. Для корони продублювала тут натяк на коштовності отакі. Потім я хочу так, щоб розміщувалося, як волосся, але це такі коштовності. Дуже гарно. Зараз ми дуже швидко, бо вже завершується наша програма. Ось так? Так, да. Ага, це ось такі трохи волосся, як волосся. Зачіска така королівська. Так. І все це я беру в колекції Світлани Сухомлин. Вона колекціонує воги. Воги особливо українські. О, і під кінець гарно. Тут очко, ну, таке все, велике, збільшене. Подивіться, який колаж. Ось думаю, це буде класно, але саме основне – це підпис. Підпис Юля. Ставте підпис. Так, добре. А що ж я таке? Ви пишете англійською мовою своє прізвище. Ой-ой-ой. І 2021 рік вписуєте туди. Добре, давайте я фреш напишу. Пишіть фреш і своє прізвище тоді. Фреш, добре. Фреш. Ну от я встигну тільки фреш написати. Да? Фреш. Фреш. Все. Все. Поки що тільки так. Показуємо. Показуємо.
Олена Шевцова. І робота Юлі, яка виконана в такій новітній техніці, авторській нашій сумісній, буде виставлена в Америці в нью-йоркському магазині. Оце несподівано. Це сюрприз. Дякую. Ну добре, все тоді. Гарного настрою вам бажаємо. Не перемикайтесь, дивіться телеканал «Відкритий», а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.